пациентка сегодня у нас, молодая женщина, ей 48 лет. У нее большущая киста на почке. Операція під загальним наркозом, яку виконують лапароскопічним методом, менше ніж за 60 хвилин. Потім кілька годин відпочинку і можна їхати додому. Вже як півстоліття хірургією одного дня користуються по всьому світу. Дніпропетровщина, звісно, не стоїть осторонь новацій. Активно використовують такі хірургічні методи і в обласній лікарні імені Мечникова. У нас дуже велике кількість населення, которые приезжают в больницу Мечникова из отдаленных районов. И вернуться в этот же день домой – это большой успех наших выдающихся хирургов. И ось на честь ювілею першого в світі центру хірургії одного дня в обласній лікарні провели показову онлайн-операцію. Такі хірургічні втручання щоденно у медзакладі проводять близько 5 разів. Кожен з них займає десь годину. Лише за минулий рік хірурги прооперували майже 1000 хворих і всіх виписали того ж дня. Крім того, завдяки методиці лапароскопії у пацієнтів майже не залишаються шрами, а сліди від проколів загоюються за кілька годин. Після таких операций наложили 1-2 шва на эти маленькие разрезы, и больной, ему не больно подниматься, не больно пойти в туалет, не больно двигаться по палате, и он быстрее восстанавливается. Зазначимо, що в обласній лікарні імені Мечникова центр хірургії одного дня працює вже 15 років. 10 з них хірурги застосовують лапароскопічний метод.